До Дня Збройних сил України, аби підтримати наших захисників, у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 провели масштабні змагання, всі вилучені кошти з яких підуть на підтримку наших воїнів. Звичайно, що за один день підготовка такого заходу плюс з нашим відключенням світла дуже важко. Але, як бачите, ми постаралися і батьки, і діти, і вчителі. До підготовки цього заходу залучені всі класи нашої школи. Кожен старається, бо сьогодні в нас одна мета – перемога над расизмом. І тому я бачу, що ніхто не остався осторонь, всі прийшли, батьки, діти, і я бачу, що ще підходять, і думаємо, що все в нас все-таки вдасться. Програма була насичена. Дітлахи брали участь у спортивних змаганнях, експрес-курсах та майстер-класах. Найбільша черга була до майстринь аквагриму. Сьогодні я відповідаю за відділ аквагриму і плетіння браслетів. У нас була команда із 10 дівчат, таких, які дуже люблять і трудове навчання, і творчість, і нашу Україну. І ми разом з ними розмальовували личка нашим школярам. Сьогодні в нас локація виготовлення іграшок антистресу своїми руками. Дітки мали змогу виготовити пластики антистреси. Їм дуже сподобалось, вони самостійно це робили, були в захваті, були раді. Ми також задоволені сьогоднішнім днем, що сьогодні в нас відбулася така ярмарка, цікава, думаю, багатьом сподобалося. Дуже багато, велика кількість людей була сьогодні, дуже багато діток прийшло з батьками своїм підтримати нашу ярмарку, допомогти зібрати гроші для наших воїнів, щоб скоріше ми отримали перемогу для нашої країни. Всім дякуємо, що сьогодні приєдналися до нашої ярмарки. Ще однією важливою частиною заходу став ярмарок, у підготовці якого брали участь учні закладу. Школярі власноруч пекли смаколики, аби зробити свій внесок у збір коштів. Я думаю, що ця вся організація – це дуже важливо для ЗСУ, тому що вони захищають наші домівки, щоб ми спали спокійно. Тому їм потрібна підтримка. І це дуже тут багато смаколиків, і вони дуже дешеві і дуже смачні. Мені подобається ця ярмарка із-за того, що це допомога для наших захисників, які нас захищають і роблять все для того, щоб ми спокійно спали і могли устраювати такі ярмарки. Ну, ми продаємо більше ручні вироби, що ми самі виготовили, не то, що купляли в магазинах, що зробили, то продаємо. Багато людей купляло їду, прикраси різні з бісеру. Я радію, коли приходять клієнти і купляють щось. Загалом вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень. Організатори вдячні всім небайдужим, які долучилися до цієї благої справи.